Євангела предсказувала, що люди будуть до смерті в черзі стояти. Ковід – це був великий експеримент. Цю статистику створювали штучно. Штучно створювали, щоб залякувати людей. Рептилоїди, вони вже давно населяють а цю планету. Ми проживаємо період апокаліпсису. Майже кінець світу. Ковід створили штучно, а пили Сахари насправді був отрутою. І ще одне пророцтво Ванги збулося. Мене звати Олена Ковальова, і я на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. І це прогноз подій. Ісіта, вітаю! Це наш прогноз подій. Давайте сьогодні поговоримо, власне, хочеться зробити цей випуск про здоров'я, про такі, знаєте, все, що пов'язано з природою, з погодою і з нашим самопочуттям. Дивіться, така наткнулася на таку новину про те, що майже 5 років тому був ковід. Скажіть, що бачите ви? Зараз цей вірус досі існує чи ні? Насправді люди завжди хворіли, в них були хвороби. Але ковід – це був великий експеримент на реакції людей, на те, наскільки люди слухняні і наскільки вони будуть робити те, що їм скажуть їхні правління, їхніх країн. І люди виявилися дуже слухняними, вони вдягнули маски, вони притримувалися всіх правил. І це був просто великий соціальний експеримент. Деякі африканські країни не підтримали цей соціальний експеримент, вони висміяли його. І якщо ви побачите статистику, то всі президенти Африки, які виступили проти ковіду і сказали, що це все брехня, вони всі дуже швидко померли однаково від серцевого нападу. Тобто ця система, яка створює певні соціальні експерименти, прибрала цих людей. Ісіто, розкажіть, що бачите ви? Ким був створений цей експеримент? Він був створений людьми, які керують цією планетою. Це невелика група людей, які знаходяться вже на планеті досить довго. І вони тут останні 2000 років встановлюють свої порядки і свої закони. А зараз їх час добігає фінального кінця, ось ці 2000 років темряви, які в нас були, вони завершуються. І ці люди, вони намагаються отримати владу, створюючи війни, створюючи великі соціальні експерименти, створюючи таке рабство в населенні. Але люди спорюються, вони зможуть прокинутися. Однозначно, вже багато людей прокинулися, але не всі. І поступово свідомість буде трансформуватися, і люди побачать, що відбувається з ними насправді. Ісіто, розкажіть, а якщо це був ковід був експериментом, то чому тоді люди помирали? Вони помирали, тому що це був вірус, штучно створений і запущений для людей. В цьому і був експеримент – винищувати людей і підкорювати їх, і викликати в них багато страху, і спостерігати, коли вони бояться, як вони реагують, чи будуть вони слухняними. Тобто ось це налякати людей і заставити їх бути слухняними. В цьому і є експеримент. Чи вони підуть, поведуться на це чи ні. Так, багато людей померло, але багато смертей було підроблено. Вони помирали, люди з інших причин, але їм всім писали ковід. Я знаю лікарів і людей, які розповідали, що їм був даний наказ всі хвороби писати, що це ковід. І будь-яка смертність писати, що це смертність від ковіду. Тобто ось цю статистику створювали штучно. Штучно створювали, щоб залякувати людей. Угу. Ісіто, розкажіть, а чому, як гадаєте ви, що бачите ви, чому з початком повномасштабної війни вірус, начебто, зник і про нього, як ви кажете, про цей експеримент забули? Він став просто невигідний? Вірусу ніякого не було, тому що і зникло. Просто люди, вони завершили цей експеримент, почали експеримент, це війна. Новий експеримент, нове залякування людей, і вони спостерігають, як буде реагувати психіка, в першу чергу українців. Після одної великої трагедії вони створили людям іншу велику трагедію. І потім вони так само завершать війну дуже швидко, натисканням на одну кнопку одним пальцем, і почнуть новий експеримент з новим видом залякування людей. Ці істоти, вони мають
рептильну структуру, рептильну форму. І Девід Айк про них розповідав. Їх дуже багато. Насправді їх можна розпізнати по енергії, по холодності. В них холодне тіло, холодна шкіра, вони відсторонені. І в них око може змінюватися, зрачок стає рептильним. Я навіть бачила в своєму житті таку людину. І це важко зафіксувати поглядом, але ми робили фотографії, коли ми почали роздивлятися фотографії, ми побачили, що в однієї людини рептильні очі на фотографії. Скажіть, а в Україні є представники такого населення, такої групи? Так, рептилоїди, вони вже давно населяють цю планету, і вони є серед людей. Але якщо ви будете розглядати їх на думковому рівні, ви побачите їх у вигляді крокодилів. Вони виглядають як крокодили. Але за рахунок того, що в повітря постійно розприскуються різні речовини, працюють 5G вишки і інші речі додаються в зубну пасту, додаються в продукти харчування, а люди не спроможні дивитися енергетичну структуру через третє око і не бачать, як реально виглядає та чи інша людина. Але такі засоби, як фотоапарат, вони можуть підловити цей момент. І навіть є відео, де камери фіксували, як у деяких ведучих змінюються очі, у деяких людей, які виступають під час виступу, як в них змінюються очі. Це все є у вільному доступі. Сіто, розкажіть, а ось ця масова вакцинація людей, що це таке було? Це теж експеримент? Що вводили людям? Звичайно, це отрута для того, щоб винищити населення. А якщо ви пам'ятаєте, ще Ванга предсказувала, що люди будуть за смертю в черзі стояти. Ось це є ті черги, за якими за смертю, в яких люди стояли. І я бачила ці масові вакцинації в нас в Україні, в торгових центрах люди стояли. Я просто не розуміла. Зараз це все викривається. І, на жаль, багато людей, які в той час вакцинувалися, вони мають важкі хвороби зараз. І багато хто з них помер не від хвороби, а саме від вакцинації. Сіто, розкажіть, а коли буде світові відомо про всю цю правду, про ковід і про вакцинації? Коли це стане відомо? Правда вже відома. Просто хтось хоче її бачити, а хтось ні. Деякі країни, вони навіть судяться з великими корпораціями за те, що ковід був великою брехнею. І це все відомо, це все відкрито, це все є в інтернеті, ви можете подивитися, це вже давно оприлюднили. Але не всі люди хочуть туди дивитися, не всі люди хочуть бачити правду. Скажіть, чи будуть, як ви бачите, чи є така вирогідність, що такий вірус, такий експеримент захочуть створити ще один? Так, звичайно. Є варіанти, коли вони планують зробити на 2025 рік, знову створити новий вірус, нову загрозу, але вже не вийде так легко підкорювати свідомість звичайних людей, вже не вийде робити людей такими слухняними. Тобто один і той самий трюк, він не спрацьовує два рази. Ось це. Угу. Спасибі вам, Сіто. Розкажіть, давайте повернемось тепер до теми. Давайте поговоримо про аномалії. Як ви знаєте, що дуже часто з кожним роком Антарктида вона починає танути. Цього року всі новини про те, що цей процес пришвидшився, облетіли всі соцмережі. Скажіть, що там відбувається? Що це таке? Які наслідки взагалі від цього можуть бути? Поліси переміщуються. Це велике переміщення полюсів. Зміна, яка відбувається кожні 12 тисяч років. І нам слід чекати і землетрусів, і повеней, і багато різних катаклізмів. І, звичайно, зміна природних погодних умов. Азіатські країни будуть ставати більш холодними, європейські – більш теплими, пустелі будуть зеленими. Тобто ми проживаємо період апокаліпсису, період кінець того світу, якого ми знаємо, і початок нового світу. І яким буде цей новий світ, буде залежати від нас.
Я знаю, що в найближчому майбутньому стануться події, я не знаю, які мені не показали, але будуть певні події, і багато людей вийде з реінкарнації за один раз, дуже швидко. Тобто станеться така одна подія чи низка подій, що багато людей вийдуть в зцілення. А що це означає, що вийде багато людей з зцілення? Ну, мені це показують завжди образами, я ці образи розумію. Мені показали, що стоїть велика кількість людей і чекає на певний сигнал. І ось знаєте, яка ця велика янгольська труба трубить, і вони починають всі приходити через річку. І потім вони йдуть, йдуть, йдуть багато людей, і потім знову трубить труба, і все. Хто прийшов, тут прийшов, хто не прийшов, той залишився. Основна маса перейшла. Тобто так мені показали великий перехід в іншу мірність певних людей. Якщо ти скажіть, ось такі аномальні катаклізми, да, як були в США, ті самі урагани, вони будуть в Україні? І коли саме? Є можливість катаклізмів вже цієї зими. Є така вірогідність. І є вірогідність це восени. Я бачу зараз найбільшу вірогідність – це землетруси, які можуть пронестися просто по всій планеті. Низка землетрусів. І в деяких місцях вони спричинять наводнення і суви ґрунтів, тектонічні плити рухаються. Тому ми перебуваємо в трансформації, нам треба це прийняти. І зараз немає якогось безпечного місця на цій планеті. Кожен опиниться там, де має опинитися, в той час, коли має. Угу. І Сіто, скажіть, і теж така аномальна погода сталася на початку жовтня у пустелі Сахарі. Там випала просто колосальна кількість опадів, дощів. Що це може значити для людства? Теж якийсь перехід і взагалі які наслідки можуть бути від цього всього? Так, це зміна погодних умов, зміна вібрації планети. І це тягне за собою великі зміни і політичні, і соціальні зміни, і зміни у населенні, і зміни у світогляді. Тому ми маємо розуміти, що ми живемо в час змін. І так, перші маяки нам вже показали, як це відбувається. Пам'ятаєте ці новини про те, що пил із Сахари пішов на Європу? Скажіть, це був справжній пил? Це справжнє було таке, знаєте, пилова буря? Чи ні? Це все було створення, яке було розповсюджено в повітрі для отруєння людей. Все. Ніякого пилу з Сахари не було. І знову ж таки, хто цим всім займався? Люди, які створили ковід, які створили всі війни на планеті Земля. Тобто весь цей пил – це була отрута, так? Так, їм просто не потрібна така кількість людей тут на планеті Земля. Їм не треба тих людей. Їм треба просто певна невелика кількість, яка буде їх обслуговувати. Тому зараз вони намагаються отруїти і знищити велику кількість населення Землі. Давайте поговоримо про сонячні спалахи. Зараз відбуваються масові виверження на сонці. Як буде це впливати на наше самопочуття от найближчим часом? Насправді самопочуття буде змінюватися то вгору, то вниз. Емоції будуть змінюватися, буде змінюватися життя, події, люди навкруги. Це великий період трансформації. І насправді, якщо ми її проживаємо, ми до неї готові. Якщо ми дійшли до цієї точки, ми готові рухатися далі. Головне – вірте у себе, вірте в свої сили, робіть медитацію кожного дня, живіть у правді, живіть у власній істині. І все буде добре. Скажіть, Зіто, а чи почастішують магнітні бурі найближчим часом і що від них очікувати? Так, звичайно, магнітні бурі – це завантаження нових вібраційних енергії в структуру людини, і вони потрібні зараз для того, щоб змінювалася наша ДНК, наша клітина, і вони впливають на нас на дуже тонкому рівні. Тому, звичайно, це буде часто, і через ці магнітні бурі ми будемо проживати свої глибокі процеси. Угу.
А ще останнім часом нещодавно такі відбулися виверження вулканів в Японії. Скажіть, що це може означати для світу? Чи буде таке ще? Так, звичайно, будуть виверження вулканів і будуть землетруси, я вже сказала. Ось до 27-го року, 27-30 рік, нас чекає період багатьох катаклізмів. А як що ви бачите, людство справиться з ними чи ні? Звичайно, в нас немає іншого виходу. Ми вже тут, ми вже народилися, ми маємо впоратися, ми це зробимо. Що нам ще робити? Спасибі вам і світу, і скажіть, яку ви можете дати настанову, пораду нашим глядачам на цей найближчий період? Повірте, наші нам буде дано. Вірте в себе, в свої сили. Вірте, що Бог всередині вас, Він любить вас, охороняє вас і веде вас по найкращому шляху. Вірте в Бога в собі, вірте собі, ідіть за собою, і ваше серце покаже вам вірний шлях. Спасибі вам і світу, гарного тижня і гарного дня. Дякую. Будьте пильніші, якщо маєте якісь коментарі та питання, пишіть під цим відео. З вас вподобання, з вами була Олена Ковальова. До зустрічі наступного тижня.